фінансистки, лікарі, психологині, бухгалтерки та податківці, соціальні працівники, соціологині, а ще залізничниці та менеджерки. Всі на військовий облік. В березні цього року були внесені зміни до статті 1, а саме частини 11, де було вказано, що всі жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою спеціальністю, визначену в переліку, який затверджений оцим наказом Міністерства оборони, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я, беруться на військовий облік військовозобов'язаних. З 17 грудня 2021 року набрав чинності наказ Міноборони номер 313. Ним затверджено перелік галузей і професій, за яким жінки, які працюють, мають перебувати на військовому обліку. Цікавий перелік є тим, що в ньому наводиться 35 видів спеціальностей. У списку професій чимало, серед них і журналістки. Так, Наталії теж доведеться пройти процедуру. Жінка каже, наче не проти, але вже розуміє, скільки часу їй на це знадобиться. Я ще не вивчала досконально документ, тільки переглянула, чи я є у списку. Можливо, журналіст, можливо, і потрібно жінок справді ставити на облік. Я лише у мене особисто із огляду на досвід моїх друзів, рідних, проходження і ставання на облік виникає найбільше, так би сказати, проблемних моментів щодо медогляду. Тому що мої знайомі, які проходили медогляд, це були тижні. Але є ужгородки, які готові і на передову. Я би скорше пішла, чим своїх дітей віддала. Да. Я б своїх хлопців не пустила, сама б пішла. Жінки з Ужгорода кажуть, їх абсолютно не лякає новий наказ міністерства. Дехто переконує, жінка на фронті просто необхідна. Я закінчила спортивний вуз і я на обліку була, просто по своєму віку вже вийшла з того состояння. От, ми там маємо допомагати, це нормально. Свої, може не з автоматом, але то, що можемо і вміємо ми, це важливо. А от чоловіки кажуть, перш за все, обов'язки жінки – виховання дітей, хоч нововведень і не проти. В випадку надзвичайних ситуацій в плані агресії, я думаю, що це правильне рішення. Це військова справа, професійна, особливо армія – це робота, по суті. Тобто, як на роботу жінка з чоловіком діляться обов'язками, там, хто йде на роботу тоді, хто залишається з дітьми, так і в військовій сфері. Типу, думаю, в цьому проблем нема. Нині у лавах Збройних сил близько 20 тисяч жінок. Стати на військовий облік жінки мають до кінця 2022 року. Проконтролювати це мають роботодавці. Штрафи встановлять від 5100 до 8500 гривень. Однак військовий облік для жінок в Україні не означає, що їх призиватимуть на службу. Тим більше, що на сьогодні нікого без згоди не беруть на військову службу.